Доброго дня, на годиннику 13:00 ви дивитесь новини на Суспільному. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. За добу на Хмельниччині зафіксовано 23 нових випадків захворювання на COVID-19. Про це Суспільному розповіла начальниця управління інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю облдержадміністрації Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. За її словами, останніх 5 випадків підтверджено у одного жителя Шепетівського району, один у місті Старокостянтинові та троє з міста Хмельницького, серед яких медпрацівник і працівник поліції. Усі з числа контактних осіб. Станом на 10:30 в області офіційно зареєстрованих 292 випадки на COVID-19. З них 73 особи одужало та 9 померло. Нагадаємо, вчора станом на цю годину на Хмельниччині було лабораторно підтверджено 278 випадків COVID-19. Оформити закордонний паспорт хмельничани зможуть після закінчення карантину. Адміністраторка управління з адміністративних послуг Олена Ілюхіна розповідає, зараз закордонні паспорти можуть оформити громадяни тільки в невідкладних ситуаціях, коли за кордоном помер родич чи людині потрібно виїхати за кордон на лікування. З її слів, до завершення карантину працівники управління оформлюють тільки паспорти громадян України. Така послуга, розповідає начальник управління Олексій Хохло, одна із 10 визначених постановою Кабінету міністрів, невідкладною на період боротьби з пандемією. Які ще послуги можна отримати в цей час та в якому режимі працюють управління адміністративних послуг, ви почуєте в наших подальших випусках новин. Ми продовжуємо наш інформаційний випуск. Хмельничан запрошують долучитися до флешмобу під назвою «Вишиванка-2020». Про це Суспільному розповіла прес-секретарка Хмельницького міського голови Ольга Саліпа. Додає, умови участі флешмобу прості. Потрібно опублікувати фото у вишиванці на вашій сторінці у соціальній мережі. В описі до фото обов'язково поставити хештег «Вишиванка-2020» і не видаляти фото до оголошення результатів. Автор найцікавішого фото отримає в подарунок сертифікат на безкоштовну професійну фотосесію. Більше інформації про флешмоб дивіться на сайті міської ради. Нагадаю, традиційно День вишиванки в Україні відзначають щороку в 3-4 травня. Цього року свято припало на 21 травня. Експозицію проскурівської говірки підготували у музеї історії міста Хмельницького. Про це розповіла завідувачка відділом фондів музею Вікторія Папонова. За допомогою речей музейники проілюстрували діалектизми Проскурова і Подільського краю. Які слова досі у вжитку подолян, цікавилась Тетяна Ворожцова. Галунок, кельшок, гамаші, кварта, камізелька – це речі, котрими ілюструють слова, які донині вживаються у місті Хмельницькому, колишньому Проскурові та його передмістях. Це проскурівська говірка. Так, про експозицію розповідає завідувачка відділом фондів музею історії міста Хмельницького Вікторія Папонова. Каравка. Ну і, звичайно, де каравка? Як же ж обійтися і без келиха, да? А це келішок. Можуть вживати і воду, ось з такої кварти. Це кружка, це кушка. Цікаво, що походить це слово від також келиха, але це предмет для косаря. Присутні у експозиції і одяг, і предмети посуду. Ну і ось, якщо ми готуємо, то готуємо в п'єцу. Що таке п'єц? Ви всі знаєте, здогадуєтесь, звідки взялося це слово. Це слово має іншомовне походження. Черевики також можуть називатися по-іншому. Це туфлі, так? Але у нас у Проскурові їх можуть називати камаші. Черевики можуть називатися камаші. І камаші – це вам не якісь там черпати. Бо в камашах можна гуляти, тобто танцювати, а в черпатах танцювати вже не потанцюєш. Що таке черпати? Ви вже здогадалися. Це звичайні гумові калуші. Підкреслила Вікторія Папонова і кумедність подільських слів. Ми маємо ще слово «попіздовш». Правда, це кумедне слово? А це означає, що іти десь там по дорозі попіздовш до якоїсь певної мети. Є слова, котрі відрізняються від літературної мови тим, що вони інакше вимовляються, каже Вікторія Папонова. Певні
діалектизми, котрі притаманні саме Подільській говірці, її частині Проскурівській. Це, наприклад, без. Як ви думаєте, що це таке? Це бузок. А ось базник – це бузина. У підготовці діалектичної експозиції музейники використали власні напрацювання. Це слова, котрими дійсно люди користуються. Проскурівщина, вона як на перехресті доріг, і тут змішується багато чого. І тут мають вплив і іншомовні слова. На період карантину музей зачинений для відвідувачів, але екскурсії можна переглянути онлайн, каже Вікторія Папонова. Онлайн можна побачити деякі веб-екскурсії і подивитися, які у нас є експонати. І у нас вже за час карантину назбиралося 9 ось таких відео і ще близько 5 в роботі. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. ЮА «Поділля» продовжує участь у національному марафоні на Суспільному із назвою «На карантині», який на Хмельниччині транслюється о 13:40 одразу після випуску телевізійних новин. Марафон триватиме попередньо до кінця карантину щодня у будні з 12:30 до 16:15 з двома випусками новин на першому – о 13:00 та о 15:00. Марафон транслюють усі регіональні філії Суспільного, в тому числі і ЮА «Поділля». Наразі це була остання інформація на цю годину. Більше новин о 17:00.